Вітаю! З вами програма «Мистецтво Дніпра», я Олена Хорошилова. В ефірі рубрика «Музеями та виставковими залами». Ми знаходимося в Дніпропетровському національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького. Каталогізація для музейної роботи – це такий перманентний процес. Колекції дуже великі і вони не можуть бути в повній мірі описані на 100%. Але співробітники музею постійно роблять цю роботу, вони беруть якісь групи експонатів, виділяють їх у групи і потім відбувається такий процес каталогізації, тобто вони їх рахують, там, якісь описують, і чим більше вони будуть описані, тим краще. Ідея каталогу полягала у наступному. У нас є портрети. І, по-перше, хотілося представити колекцію в цілому. Тобто ці портрети, деякі з них знаходяться в експозиції музею. Але ми не маємо, ніякий музей не має змоги одночасно всі портрети представити, щоб люди побачили їх в цілому. Ну, або це якась може бути окрема виставка, але такого ще в нас не було в музеї. По-друге, ми хотіли кожен портрет окремо надати максимальну кількість інформації. Я це підходжу до вашого питання. Максимальну кількість інформації. Тобто знайти не лише там техніку, там атрибутація там часу, коли художник і так далі, але і знайти аналоги цих портретів. Тому що на 80%, і це нормально, це не є погано, колекція складається з портретів копійних. Тому що зараз є фотографія, і ви можете зробити багато знімків. А тоді фотографії не було. Наприклад, робили один портрет якогось вашого пращура, і потім цей портрет копіювався і розходився по родині. Тому що у кожній родині мав бути цей іконостас із своїх попередників, тобто там батько, діди, і таким чином вони влаштовували свою ідентичність. Вони отримували цю ідентичність у родовій такій складовій. Копії робились хорошими майстрами? На кого майстра були гроші. Тобто, певно, що якщо це портрет імператриці, то там майстри європейського рівня робили ці портрети. А, наприклад, у поміщиків часто портрети зроблені навіть кріпосними художниками, яких відправляли там, може, навчитися там у Санкт-Петербург чи куди-небудь, і там в Київ, Харків, щоб вони там щось чомусь навчилися. Вони потім приїжджали в село і були при дворі цього поміщика вже такими штатними художниками. Коли в нашому музеї почався збір колекції портретів? Все, що в музеї, і взагалі вся історія музею, всі колекції музею, пов'язані так чи інакше, і, скоріш як виток, з іменем Дмитра Івановича Яворницького. Не виняток є і портретна колекція. Він коли став директором нашого музею в 1902 році, він приймав участь на Всеросійському археологічному з'їзді. І запропонували вони наступний з'їзд провести у Катеринославі. І для цього вже з'їзду починають будуватися оця чудова будівля, в якій зараз знаходиться музей, і відповідно починають збиратися колекції. І перш за все Дмитро Іванович Яворницький приділяв увагу саме козацьким колекціям. Не лише портретів, але й зброя, там, одяг козацький. Він провів там широку етнографічну роботу, їздячи по селах і збираючи не лише предмети, але й розповіді, якісь етнографічні замальовки, там, пісні і так далі. Ну і серед іншого ця портретна колекція, коли він приходив до поміщика, він ознайомився з тим сімейним іконостасом, і там знаходив якісь портрети, які йому здавалися значимими. Там, ну, це там, чи портрет апостола, гетьмана апостола, чи портрет там Хмельницького, там в Алексєєва, наприклад, потім він замовляв ці портрети, і копії для нього робив, найбільша кількість копій – це художника Кулов, був такий місцевий викладач. Да. Є такі основні етапи складання колекції. Перший етап, початковий, я вже сказав, це Дмитро Іванович Яворницький, для археологічного з'їзду, який мав відбутися у Катеринославі, збирає перш за все козацький портрет.
А потім, коли цей з'їзд пройшов, і починається вже більш спорадичне таке формування колекції. Хтось там передає, хтось отримує, і новий поштовх у формуванні колекції відбувається в 1917 році, коли відбувається революція, відповідно, більшість поміщиків, вони або втікли, або були позбавлені своїх маєтків. І оця велика кількість портретів, якихось, ну, щось там спалили, щось знищили, а деяка частина, ну, що з ними робити, віддають до музею. Вона потрапляє в музей. Таким чином сюди потрапила досить важлива частина колекції, а саме портрети предводителів дворянства Катеринославських, які свого часу, скоріш за все, знаходилися у приміщенні, де засідало дворянське зібрання, а саме в палаці Потьомкіна, нинішній дворець студентів, палац студентів Дину. В принципі, оце основне тіло колекції сформувалося в саме цей час. Ну і останнім таким великим надходженням була передача від вдови архітектора Красносельського. Він був колекціонером різних. Там, мабуть, були і оригінали. Ну, там були, да, і оригінали, і копії. Ну, був десь близько там 9 портретів, якщо я правильно пам'ятаю, надійшли від вдови Красносельського. Ну, після того, особливо портрети саме цього часу, які відображені в каталогу, а я не сказав, що в каталогу відображені портрети, саме портрети діячів до 1917 року. Діячів після 17-го року ми вже не брали у цей каталог. Особливо цікавий саме цей козацький портрет, тому що там є парсуна. Це вже коли портрет переходить від сакрального свого якогось виміру до вже портрету якоїсь індивідуальної особи. Тобто, ну, циколяризовано, да. Це парсуна, це перехід від портрету сакрального до портрету секулярного. Але він зберігає там певні риси того, звідки він вийшов, і вже набуває нових рис, вже просто зображення якоїсь людини, яка вже не несе на собі якогось сакрального виміру, сакрального значення. І, ну, і це все дуже цікаво, він знаходить відображення на самому полотні, це можна вивчати, і це, ну, в принципі, наші парсуни, вони досить непогані. Пересічному дніпровцю непогано було б знати історію рідного краю. І з поваги до себе, і з поваги до краю, в якому він живе. Якщо він живе в краї і зовсім не знає, що тут, яка тут історія, то, ну, він може, перш за все, ну, там, себе не поважає. Ну, бо в нього немає часу, ну, будь-яко, він хоче дізнатися історію краю. А ніяка історія не може минути такого свого персоналістичного виміру, тобто, чи це макроісторія якихось глобальних процесів, чи це мікроісторія якихось окремих там спільнот історичних. Так чи інакше, у цій історії будуть постаті, які, навколо яких формуються там історичні події. І як ці портрети, вони є чудовим прикладом саме персоналістичної історії тих постатей, завдяки яким наш край, ну, там, набув того вигляду, який він має зараз. Зараз ми знаходимося в четвертій залі, і ми бачимо декілька портретів в овальних таких рамках. Це саме портрети представників предводителів дворянства, які знаходилися в дореволюційні часи у Потьомкінському палаці в приміщенні, де засідало дворянське зібрання. Перед нами портрет гетьмана Мазепи, який один з трьох, там ще є Хмельницький і Скоропадський, і це копії портретів з цього родинного зібрання родзянок у селі Попасному. Ну і перед нами портрет Синельникова. Я розповідав, що у кожного дворянина була така домашня колекція з портретів їх, там, відомих пращурів чи якихось відомих полководців, з якими так чи інакше ця родина себе ототожнювала, якусь мала до них причетність. І перед нами портрет Івана Максимовича Синельникова, одного з перших губернаторів Катеринослава Дніпровського.
цей діяч часів Катерини, він повинен був розбудовувати Катеринослав і створити тут третю південну столицю Російської імперії. А, на жаль, він загинув під Очаковим під час битви, йому відірвало руку снарядом. Але що я хочу сказати, що цей портрет відноситься саме до родинних, оскільки він є парним. Парний портрет такий робився, коли зображувався чоловік і його дружина. І ось це в нас є і парний до нього портрет Страхової. Це портрет Гавриїла Розаного, представника духовного стану, але він для нашого краю значущий не лише тим, що при ньому були закладені основні кафедральні собори нашого міста і побудований Преображенський собор в 1834 році. І при ньому були закладені Троїцькі і Успенські собори, але вже побудовані після, десь у середині 19 століття. Але він і став першим істориком нашого краю. Тобто в нього була освіта, він знав мови, він мав доступ до архівів і вже головне, мав вільний час для того, щоб цим всім займатися. І працюючи в архівах, він поклав, так би мовити, початок історіописання нашого краю. Ще одним чудовим зразком купецького портрету є зображення Федора Дупленка, який, зокрема, відзначився для нашого краю тим, що став донатором, меценатом при будівництві Троїцького собору. На цих овальних портретах представлені представники дворянських родів Струкових, Алексєєвих і Миклашевських, які там протягом декількох поколінь їхні представники цих родів займали посаду предводителя дворянства і приймали активну участь у житті губернії і дворянської спільноти. Скажіть, будь ласка, за яким основним принципом ви складали каталог? Найголовніше два основних принципи – це, перш за все, хронологічні. Це мають бути портрети, зроблені до 1917 року. І, по-друге, це мають бути портрети, які вироблені не механічним способом, тобто пензлем або олівцем. А це по-перше. По-друге, за яким принципом ми структурували каталог? Оскільки ми музей історичний, то ми акцентували саме на історичній ролі тих постатей, які зображені на цих портретах. Тобто в нас структурується каталог не за якимись стилістичними ознаками чи не за іменами авторів цих портретів, художників, а саме, наприклад, там портрети гетьманів. І вони у хронологічних межах ці гетьмани зображені. Коли ми створювали каталог, однією з основних вимог було і те, щоб ми представили усі без винятку портрети, які зберігаються у фондах нашого музею. Тому що часто там роблять там каталог, наприклад, каталог невідомих портретів. І там якась виборка, але там значна частина колекції не представлена у цьому каталогу. У цьому каталогу представлені всі портрети, тому саме 130 портретів у фондах Дніпропетровського історичного національного музею відповідали цим вимогам, і вони потрапили в цей каталог. Вони були каталогізовані, вони були описані. По кожному портрету надана максимальна інформація, яку автор зміг знайти. І, по-друге, вони представлені ще у альбомній частині, тобто досить таки велике, на чудовій поліграфії зображення теж можна побачити в цьому каталозі. Сьогодні нашу рубрику «Музеями та виставковими залами» ми провели в Дніпропетровському національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького. Це була програма «Мистецтво Дніпра». Я Олена Хорошилова. Побачимось!